Парі Матч та Львів. Заряджені перемагати. Вітаннячка, друзі! Не віриться, але сьогодні останній матч у 2021 році. Львів зіграє проти Ворсклу. Сьогодні, 11 грудня, на арені Львів о 19:30. Ми з вами чекаємо вже на 18-й тур і давно перетнули екватор української прем'єр-ліги. Сподіваємося, що сьогодні буде неймовірно крутезний футбол. І не дивуйтеся, що не було нашого стандартного початку, оскільки сьогодні буде максимально нестандартний влог. Ви готові? Тоді починаємо! Очікувати на старт поєдинку – це завжди хвилювання. Хоча, з іншого боку, це чудовий час, аби побачити процес підготовки стадіону до гри, зокрема налаштування LED-екранів, підготовка газону, трибун та усього необхідного для трансляції. На цьому зупинимось детальніше. Цього разу на матчі була супер-слоумо-камера, яка дозволяє розглянути найцікавіші епізоди з гри максимально смачно. До слова, на грі містян вона була вперше, а тому роздивлятися її було вдвічі цікавіше. Тим паче, що дизайн заворожує і вона одразу привертає до себе увагу. Також помітним елементом стали і камери за воротами, кадри з яких завжди виглядають ефектно. Загалом, як ви зрозуміли, вболівальники, які не могли потрапити на стадіон, мали змогу насолоджуватись неймовірно крутезною картинкою з екранів телевізорів і, звісно, неймовірно крутезною грою, але про неї згодом. Погодьтесь, що виглядає арена Львіву такий час якось, дуже по-особливому. Ми ж допиваємо каву, чекаємо на приїзд команд, а згодом уже на старт поєдинку Львів-Ворскла сьогодні тут, на арені Львів о 19:30. Тут якраз команди прибули на стадіон. Першими приїхали на своєму клубному автобусі гравці Ворскли, а одразу ж за ними до стадіону прибув і автобус містян. Згодом вже традиційно хлопці вийшли на поле арени Львів, аби ознайомитися з газоном, поспілкуватись та налаштуватись на гру. Адже це був заключний поєдинок року для обох колективів, і боротьба обіцяла бути безкомпромісною. Отож, команди уже на стадіоні, друзі, зараз вони будуть повертатися до підтрибунного приміщення, аби переодягнутися і готуватися до поєдинку. А ми рухаємося до інтерактивної зони від титульного спонсора клубу «Парі Матч», аби показати, що сьогодні вони підготували для усіх вболівальників на арені Львів. Погнали! До старту поєдинку ще 1.5 години, друзі, тому ми маємо з Олежиком час, аби показати інтерактивну зону, про яку ми щойно згадували. Загалом, вболівальників почнуть запускати за годину до матчу, приблизно о 18:30, але вже інтерактивна зона «Парі Матч» готова, тому ми йдемо зараз перевірити, як там усе виглядає, а виглядає воно неймовірно круто. Не вірите? Переконайтеся! Тут вам і імпровізована арена для гри один на один, і футбольний дартс, і балансборд, і багато приємних подарунків, серед яких, зокрема, були тепленькі шалики та шапки, оскільки 11 грудня у Львові було таки доволі прохолодно. Тому усе цього вечора спонукало до гарного футболу не тільки гравців, але й вболівальників безпосередньо на стадіоні. Погодьтесь, інтерактивна зона від «Парі Матч» виглядає просто чудово, а тому фанати 100% будуть задоволені. Ми ж продовжуємо чекати на старт поєдинку «Львів-Ворскла» і не забуваємо віддані та відважні. Далі ж гравці повернулись уже на передматчеву розминку, а тому саме час пригадати склади. У «Ворскли» з'явилися Ткаченко, Пердута, Якубу, Тіль, Пешич, Яворський, Чесноков, Челядін, Кане, Рангель, Кушніренко. У запасі залишились Ісенко, Прус, Нестеренко, Хрипчук, Амількар, Павлюк. Головний тренер Юрій Максимов. Щодо складу Львова, то він був наступним. Ілющенков, Нич, Зозуля, Якимець, Політило, Ернест, Лека, Брікнер, Грисьо, Довгий, Романчук. У запасі залишились Костик, Давидов, Фране, Михайлів, Сорокін, Семенів, Бузько, Шина та Римоняк. Головний тренер Олег Дулуб. Друзі,
Друзі, уже містяни зараз повертаються до підтрибунного приміщення. За 15 хвилин стартує поєдинок Львів-Ворскла, тому чекаємо сьогодні 19:30, арена Львів. Приготуйтесь і ви. Ми чекаємо на вихід команди, але вже з'явився Зіновій Карач. Друзі, у нього сьогодні теж неймовірна місія. Він разом із прес-аташе клубу зараз стоїть, готується до виступу. Я думаю, він хвилюється не менше. Ось Зіновій Карач саме там знаходиться, друзі. Ну, виконання гімну, знову ж таки, спойлер, буде просто фантастичне. Без перебільшень, я дивлюсь, уже команди з'явилися у підтрибунному приміщенні, там вже є і арбітр матчу. Ми ось сюди йдемо, аби не заважати, друзі, і чекаємо вже на старт поєдинку, адже за декілька хвилин розпочинається поєдинок Львів-Ворскла, останній для містян у цьому році, друзі, у 18-му турі української прем'єр-ліги. А ми побачимося наступного разу, то аж 26 лютого. Лютого! Два місяці без футболу. Уявіть собі, така от перерва в українській прем'єр-лізі. Ну, а поки що чекаємо на вихід команд. І зараз чекаємо на вихід команд. Арбітри вже готові, відкривають уже ось двері для того, аби команди могли вийти. Ворскла є, вже кличе свистком арбітр команди. Ну, чекаємо, друзі, і дивимося на те, хто ж зараз у нас буде з'являтися на полі, яким же будуть сьогоднішні склади обох команд. А от і момент, на який усі чекали. Вихід команд на поле цього разу було особливо хвилююче. Жеребкування та гімн перед стартом поєдинку, який цього разу виконував музикант, учасник проєкту «Голос країни» та опери «Нотр-Дам де Парі» Зіновій Карач. Момент, коли слова зайві. Емоційне та заворожуюче виконання. Це, друзі, уже гімн пролунав. Я думаю, ви побачили, як це виглядає. І прямо зараз буде старт поєдинку. Львів-Ворскла, 19:30, місто Лева. Ми вже традиційно біжимо з Олегом за ворота. Я не знаю, не було ще жодного разу, щоб ми не бігли. Все, обережно, Олежику, не зачепися. Ось тут уже можна бути спокійнішими. Адже, а ні, міняється. Ну все, будемо тоді починати за воротами містян, друзі. Ми спочатку думали, що саме тут будуть містяни, але команди вирішили в останній момент помінятися. Ну нічого страшного, будемо тут за воротами Олександра Ілющенкова, а далі поміняємося вже за інші ворота. Я не знаю, що сьогодні ви побачите, бо туман просто насправді шалений і неймовірний. Але сподіваємося, що голів усі ці воріт Олександра Ілющенкова 100% не буде. Хлопці, привіт! ФК Львів, красені, не змерзли, все окей. Все, друзі, і зараз чекаємо на старт поєдинку. Хвилююся, я не знаю, заключний матч року. Я нагадуюсь, холодно, просто неймовірно, друзі, я вже не відчуваю ніг. Ми цього арбітра вже знаємо, саме він судив контрольну гру між Минаєм та Львовом, яка закінчилася у нічию, друзі. І що, все, поїхали, матч Львів-Ворскла розпочато. Старт поєдинку точно не вирізнявся своїми швидкостями. Можливо, не на користь атакувальній грі слугував і неймовірно густий туман, який безпосередньо перед матчем покрив поле арени Львів. У будь-якому випадку до 24-ї хвилини моментів у грі не було. Перший шанс відкрити рахунок виник після того, як Зозуля виконав навісну передачу до штрафного майданчика Ворсклян. Якімець, згрупувавшись, виконав удар головою у падінні. Ткаченко до епізоду був готовий та відбив удар. Небезпечно зараз атакувала Ворскла, але Олександр Ілющенков забрав м'яч до рук. Друзі, потрібно бути обережнішим. Перед цим пробивав Олексій Зозуля. На превеликий жаль, друзі, навряд чи вам це видно, оскільки туман шалений на арені Львів і не видно нічого. Ось зараз ми з хлопцями граємо в сніжки і мені потрапили прямісінько в голову. Уже в наступній атаці Ернест опинився на ударній позиції, але також схибив. Гості по-справжньому небезпечно відповіли на 34-й хвилині. Тіль виконав удар в кут з лінії штрафної. Постріл видався щільним та точним, але Ілющенков у шикарному стрибку витягнув сферу. Фу,
Ух, друзі, який же момент зараз. І рятує Олександр Ілющенков. Дуже небезпечно пробивали з-поміж гравців. Я взагалі думав, м'яч не дійде до Олександра, але він дійшов таки. І от зараз буде кутовий для Ворскли. Усі збираються у штрафному майданчику містян, друзі. Ну, суперсейф від Олександра Ілющенкова. Що тут скажеш? Молодець. Що тут? Ой-ой-ой-ой-о! Хух, як же щастить зараз містянам. Програємо боротьбу у центрі поля, друзі. І м'яч прямісінько над поперечиною пролітає. Виводити полтавців уперед також міг на 41-й хвилині Амількар, але перебуваючи за кілька метрів до воріт, не влучив по м'ячу. На перерву містяни могли цілком закономірно йти, лідируючи у рахунку. Після удару пасу від Довгого на дальній стійці чатував Зозуля. Латераль не зумів замкнути незахищений кут воріт та у підсумку змарнував ідеальну нагоду відзначитись. До завершення тайму натомість забила Ворскла, але гол не зарахували через офсайд Урангеля. На цьому перший тайм було завершено. Жовта картка для Івана Брікнера і дуже небезпечний зараз штрафний удар буде для Ворскли. Подивимося, ну мені здається зайвий фол був абсолютно, ну але він уже відбувся, тому зараз потрібно відбитися максимально, друзі, і піти на перерву вже за нічийного рахунку, а максимально крутого це якби 1-0 ми вели, і ми мали усі шанси, адже Олексій Зозуля міг і мав забивати, не знаю, яким чином там голкіпер врятував Ворсклу, але супер шанс був. Ну а зараз жовта картка Івана Брікнера і супер небезпечний штрафний удар для Ворскли. Отут найгірше, що можна і пробивати, і подавати. Що буде робити Ворскла зараз? Це найцікавіше. Дивимося, друзі, подача. І що тут? Ні, друзі, офсайд, спокійно. І як же не згадати про вболівальників, які цього дня були на стадіоні? Атмосфера нереальна, а тому дякуємо вам за це. Тепер же повертаємось до другого тайму. Початок другої половини гри суттєво не відрізнявся від перебігу подій у першому таймі. Обмаль моментів, чимало браку у передачах та багато боротьби – чинники, які продовжили супроводити поєдинок. Збудив гру своєю божевільною нагодою Брікнер. На 57-й хвилині півзахисник виконав два постріли з-за меж карної зони. Перший удар прийняв на себе один із захисників, а другий прийшовся у стійку. Попри незабитий м'яч, цей епізод непогано скуликнув протистояння. І, друзі, кутовий зараз заробляє. Містяни йде навішувати кутовий. У нас з вами Володимир Якимець. Володимир Якимець на ближній, Олексій Довгий. Олександр Романчук. Ох! Як же небезпечно, друзі, було. Як же. Ох, молодці! Ох, давайте, хлопці. Саня Романчук. Романчук. Ну, хто? Іван Брікнер! О! Стійка! Просто неймовірно, друзі. На 62-й хвилині Кушніренко, пробиваючи з відстані позначки пенальті, примудрився навіть не влучити у рамку воріт. Куля полетіла у безпечному для львів'ян напрямку. Проте на 64-й хвилині полтавці класно розіграли штрафний і таки розмочили рахунок у матчі. Амількяр впевнено замкнув дальню стійку. Отак от, друзі. З нічого створює свій момент полтавська Ворскла. Здавалося б, ніщо не віщувало біди. Львів контролював гру, влучили у стійку. І тут, ну, це навіть не момент, мені здається, це такий напівмомент. І Ворскла забиває 0-1. Після цього Львів очікувано почав грати першим номером. Підопічні Олега Долуба тиснули по всій ширині атаки. Така тактика дала свої плоди на 74-й хвилині. Ременяк, опинившись у штрафному майданчику, прибрав свого опонента та відправив м'яч у нижній кут воріт Ткаченка. Голкіпер Ворскли вдало зіграти не зумів. Є, друзі! Є! 1-1, Артур Ременяк! 1-1! Як вгадав з заміною Олег Долуб! Уже невдовзі Львів претендував на пенальті. Семенів виконував навісну передачу. М'яч на шляху до воротарської знайшов чи то голову, чи то руку Якубу. Попри масовість претензій з боку львів'ян, арбітер 11-метровий таки не призначив. Рука!
рукою відбиває зараз захисник, друзі. Ну, друзі, я не знаю, вже вкотре у матчі Львова ось такі суперечливі епізоди. Ну, насправді, знову ж таки, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи був пенальті, чи ні. Але, ну, я не знаю, друзі, ну, такі моменти потрібно розглядати, потрібно згодом пояснювати, хто там є. Лучано Лучі, нехай збирається, нехай пояснює, чому немає пенальті, чому не червона картка у цьому матчі. Ну, багато запитань, чому, знову ж таки, після цієї гри залишається. На 88-й хвилині Ткаченко створив момент біля власних воріт, коли не влучив по кулі в елементарному епізоді. Шина подарованим шансом сповна скористатись не зумів та у моменті зарубив лише кутовий. Ну, компенсований арбітром час, гра була неймовірно напруженою, проте голів до фінального свистка так і не було. 1-1. Львів та Ворскла сильнішого не виявили. Ну і поки що м'яч у голкіпера. Ворскли. Ох! Шина! Шина! Ну! Як же небезпечно, друзі! У стійку м'яч влучає Шина! Шина красень! Як же Ворсклі щастить, друзі! Навіс відполітила, друзі! Останній шанс у матчі! Останній шанс у матчі! І що тут, Сергій Політило, навіс? Друзі, поєдинок завершено. Львів-Ворскла 1-1. Неймовірний матч. Матч, у якому ми повинні були здобувати 3 очки. Але, як то кажуть, у футболі важливий і фарт. Тому сьогодні фартило Ворсклі. Але, друзі, 1-1. На превеликий жаль. Ну і, звісно ж, є питання до арбітра матчу. Залишайте свої враження і свою оцінку йому від 1 до 10 у коментарях. Ходімо зараз разом із вами до підтрибунного приміщення. Друзі, таким чином, я нагадую, ми завершуємо ігровий рік 2021 нічиєю з Ворсклою. Йдемо разом із вами на перерву. Команда повернеться уже на зборах, друзі. Це буде 17 січня, а наступний матч, я нагадаю, ми проведемо аж 26 лютого. Тому не забувайте. Зараз буде невеличка перерва. Я думаю, ми підготуємо для вас якісь матеріали. Зараз давайте подивимося, як там хлопці. Подякуємо вболівальникам, друзі. Ну і відверто скажемо, що це матч, яким ми можемо пишатися, адже, ну, насправді ми заслужили 3 очки, вони були нам важливі і цілком Львів міг і мав сьогодні їх брати. Поєдинок «Вогонь», який надовго залишиться у пам'яті, або ж принаймні до 26 лютого, адже саме тоді містяни проведуть матч 19-го туру української прем'єр-ліги на виїзді проти Олександрії. А поки дякуємо за підтримку у 2021 році і бажаємо щасливого Нового року і Різдва Христового вам, містяни. Далі більше – віддані та відважні.